Хочу привітати вас зі святами. Ми будемо святувати свято Різдва Христового. Для чого Христос народився? Для чого Він прийшов в цей світ? Багато людей збираються на свято Христового Воскресіння. Кажуть, воістину воскрес, наливай горілки. Хтось каже, Христос народився, славімо Його, наливай горілки. Ну, це ж не то свято. Свято Христового народження – це свято, коли ми з вами згадуємо, що Ісус Христос, Він родився, щоб принести спасіння роду людського. Він прийшов сюди, в цей світ, прожив досконале життя, Він не згрішив ні в чому. Но Він прийшов на хрест за кожного з нас. І в цій книгі написано, що народивши Сина і нарікуть йому ім'я Ісус, ібо Він людей врятує своїх від гріхів їх. Люди Його – це був ізраїльський народ. Однак, як вони прийняли Його, це з'явилось, розпространилось на всіх людей. І сьогодні ми згадуємо цю подію. Подію, що сьогодні є прощення гріхів для кожної людини. Хто вірує в Ісуса Христа, то має прощення, то має спасіння. Слово Боже каже о том, що Він дарує спасіння, бо Він на хресті помирав за кожного з нас. І так і мене, дорога людина, Христос кров свято проляв за кожного з нас від життя своє дав, щоб кожен віруючий в нього не загинув, але мав життя вічне. Христос не тільки помер, Христос воскрес. Ми на свято Христового Воскресіння кажемо воістину воскрес. І це дійсно є правда, що Христос є живий. І Він сьогодні закликає тебе, дорога людина, покаятися. Покаятися – це визнати всі свої гріхи, всі свої провини і попросити у Бога прощення. Примиріться з Богом. Я закликаю кожного із вас, читайте Святе Письмо. Молиться Богу, молиться